щастя – це коли в домі не стихає дитячий сміх, а щирі рученята обіймають і люблять тебе, бо ти мама. У родині пані Наталі 9 діточок. Найстаршому синові 18 років, наймолодшій доні – рік і 7 місяців. Ця сім'я знає істинні цінності, завжди допомагають одне одному і підтримують. А гостей зустрічають піснями і віршами. Ясні гуруль, рад усіх вітай, подарую вам. Ва, щастя побажай, хай білі сіжві пусин, на оріть всі сльозинки вигоня, від дитячі до їхні, хай музики вам заграй. У 14-7 новим роком я вітай, і дорослий, і малий. Добрий вечір, той бій, пане господа, і радуйся, ай, радуйся, землю, символи, народися. Старший син у родині Арсен має інвалідність. У хлопця почалися проблеми зі здоров'ям після народження. Уроди в мене проходили, і, звичайно, вагітність так само пройшла, без ускладнень, без нічого. От, ну, народився він, ну, вже поставили йому той діагноз 3 місяці, що в нього вроджений гіпотіроз важкої форми і відставання в фізичному, психічному розвитку. На лікування в нас пішло досить, так, ну, він народився. Ніби нормально, пройшли пологи, все, але він нас перехворів зразу. На перший день в нього почалося двостороннє запалення, пневмонія, от, і менінгіт гнійний в нього пішов. Плюс якось, ну, я не хочу ображати лікарів, ну, може, і їхні з якоїсь сторони є недбалість, тому що пупочний сепсис, двостороннє запалення, гнійний менінгіт просто так не виникнуть. Тим більше, що коли він народився, мені один, ну, я народила, цілий день мені його приносили, а на другий день вже його мені не принесли. Сказали, що дитина в реанімації, і через 2 дні його перевели в дитячу обласну лікарню. Перші кроки Арсен зробив у 9 років. Пані Наталя розповідає, досі пам'ятає цей день, завдячує щастям вихователям 8-го садочку. Для них кожна дитина як своя. От. І в садочку він зробив перші кроки. Я коли прийшла його забирати, вони сказали, зараз мамі зробимо сюрприз. Дійсно плакала, тому що... Ну, як вам сказати, для мене це був сюрприз, тому що, ну, знаєте, як то дитину приводиш на візочку, весь час він сидить, а тут вони його поставили на ножки, він перших 2 кроки зробив, дуже запам'ятала це, і, напевно, воно лишиться надовго в моїй пам'яті. От. І після того ми візочок забули, ми просто ходили за руку. Найбільше болить матері, що суспільство не готове сприймати діток з вадами як рівних. Є діти такі, ну, як вам сказати, не жорстокі. Жорстокі, тому що інколи навіть вони не знають, що таке може бути біль, що таке може бути, наприклад, дивитися, що от в мене хвора дитина, в мене діти розуміють, що є такі люди, які хворі, яким потрібна підтримка, яким потрібна допомога. Більшість дітей такого на даний момент не знають. Для них це дико, для них це жорстокість, це насмішки. І інколи навіть батьки, як роблять зауваження, ніби щоб от вони... Це його думка. Я кажу, справа в тому, що ніхто не знає, що вас чекає і як воно буде. Тому що вже не раз з таким стикалася і стикаюся на даний момент, тому що хвора дитина. І навіть... пропонувала, щоб отаких хворих діток, які більш можуть, щоб залучувати в загальні школи, щоб діти знали, що є в суспільстві така, такий, ну,
такий статус, от дитина інвалід, і більш виховувати для них, ну, щоб доброту, більше доброти, щоб в школі більше не навчань, я розумію, що дитина повинна вчитися, але розвивати в соціальному напрямку, тому що є різні сім'ї, є різні статуси, є різні, як вам пояснити, ну, різні є. І хочеться, щоб наші діти це все знали і сприймали це достойно і з розумом і повагою. Важко також родинам із зайнятістю дітей-інвалідів. Якщо молодші діти мають вибір і перелік реабілітаційних центрів, то після 18 років вони залишаються наодинці зі своїми родинами. Їм майже неможливо знайти роботу, а суспільство не готове їх сприймати. Є тяжчі діагнози, є, як вам сказати, легші діагнози, в кого легші діагнози. Я думаю, елементарну роботу, якщо він орієнтується, тому що є такі, що діти не орієнтуються, вони в своєму світі замкнуті. Але якщо їм дати щось робити одне і показати, як вони будуть робити, але потрібно, щоб суспільство надавало їм ту змогу і щоб вони їх приймали. А ще, каже пані Наталя, хотілося б більшої підтримки з боку держави. Реформи, які стосуються багатодітних родин, поверхові і абсолютно не вирішують їхні проблеми. Тому таким сім'ям, як сім'я Задойоних, дуже хочеться достукатися до посадовців. От нам за субсидії говорять, що ми от у нас субсидії там для багатодітних сімей нічого не подавати. Там от у нас пільги були, раніше нас зробили пільги, нам давали посвідчення. От тепер ми так думаємо, для чого нам ті посвідчення дали, що ми і дали нам статус, що так як ніби багатодітна сім'я, якщо вони не діють. Це не безкоштовний проїзд нема. Безкоштовні лікарства на даний момент – це дуже важко. Пільги на комунальні послуги – це нам щопівроку пропоновлювати документи. Це поки позбираєш ті всі документи, поки ти все здасиш, ну, на даний момент це важко. Важко і, ну, я розумію, що країна, але би хотілося би побільше для нас уваги. Я не то, що я казала, щоб вони хоча б от навіть на місцевому рівні, щоб знали, як проживає кожна багатодітна сім'я, кожна, яка в кого має нас дитина інваліди, щоб наші депутати, які закріплені за ділянками по місту Тернополю, теж щоб якось цікавилися, які в них на дільницях сім'ї проживають. Може, якась потрібна допомога, може, якась потрібна підтримка. Не обов'язково нам потрібно там не знати, яка допомога. Нам би от елементарно поговорити, вислухати, бо інколи набирається, це все набирається, а стукаєш, чи щоб відкрилися, ну вислухайте, ну не можете ви зробити, ну хоча б вислухайте, там, ну хоч скажіть, ну хоч якусь, ну елементарну допомогу, я думаю, що можна надати сім'ям. От, нема такого, нема. І це дійсно боляче, і хотілося би трошечки, я вже не раз запрошувала і Надала Сергія Віталійовича і Барну Степана Степановича, кажу, прийдіть в гості, подивіться, як ми проживаємо. Увага, любов, повага – це перше, що батьки мають дати дітям, каже пані Наталя. Тому у цій сім'ї в першу чергу цінують духовний зв'язок. Ми не женемося за такими матеріальними більш цінностями, тому що вони є і їх зразу ж нема. Розумієте? Хоча вони дійсно потрібні. Це сама побутова техніка. Хочеться, щоб краще було для дітей. Хочеться, щоб воно краще було. Але на це не вистачає в таких фінансів. І стараєшся. Я рахую, що дитина повинна не тільки цінувати матеріальні цінності, але більш духовні. Хотілося, щоб батьки більше приділяли уваги своїм дітям, щоб вони більше подарували їм тепло, ласку, любов, щоб не дуже гналися за матеріальними цінностями, тому що вони не варті того.
От, я дитина, ну, грошима ти все не купиш, любов дитини не купиш грошима. Любов дитини тобі потрібно, як завоювати. Проблеми зробили цю родину лише міцнішою. Тут панує любов. Хоча, звісно, потрібна допомога і підтримка, хоча б з боку держави і посадовців.